Український політв'язень Олександр Кольченко провів травневі свята у штрафному ізоляторі. Про це повідомила російська правозахисниця Тетяна Щур. За її словами, в російських колоніях завжди у святкові дні запроваджують посилення режиму і всіх засуджених, які мають, так би мовити, тяжкі статті, відправляють із зони до ШІЗО. Саша Кольченко 9 травня традиційно відбуває термін в ШІЗО, як кожен червоний день календаря. Начебто 10 травня його збираються випустити, але дізнаємось про це, очевидно, вже 13 травня, коли до нього має потрапити наш адвокат. Олександра Кольченка російські спецслужби затримали в окупованому Криму у травні 2014 року, звинувативши його в організації терактів на півострові. А вже за рік суд у Ростові-на-Дону запроторив його до колонії суворого режиму на 10 років. Разом з ним у цій сфабрикованій справі проходив і кримський режисер Олег Сенцов. Його російська Феміда ув'язнила на 20 років. І саме сьогодні виповнюється рівно 5 років, як Олега Сенцова затримали в Криму. У Києві на підтримку українського політв'язня пройде символічна хода до посольства країн-членів Ради Європи. Звільнити Олега Сенцова вимагають і в Москві. Там активісти збираються на пікет біля будівлі ФСБ на Луб'янській площі.